Мініагро, Київ Південь, селище Гливаха. Відвантажимо клієнта Оріон РЕВ-244 з примусовим опусканням гідравліки. Копалка гуркітна а-ля помет. Трьохциліндровий дизельний двигун, примусове опускання гідравліки, бокова куліса, рівна підлога, трактор з реверсом, розбірні задні диски, противаги задніх коліс, передні противаги. Також клієнт бере фрезу 150-ту. Мініагро, Київ Південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.